Міністр фінансів Канади Хрістіан Фріланд вважає, що глобальний план допомоги Україні у фінансуванні військових зусиль коштом російських активів рухається вперед. Цитую, я дуже впевнена, що Україна почне отримувати гроші в найближчі місяці. На цей час ми говоримо про технічні моменти, запевнила вона в інтерв'ю подкасту Power Play для Політико. У Політику нагадали, що після вторгнення РФ в Україну в лютому 22-го року країни світу заморозили приблизно 280 мільярдів доларів російських суверенних активів, наклавши на них санкції. Зокрема, Фріланд була головною фігурою, аби переконати союзників піти на такий крок. Цього літа країни G7, включаючи Канаду, США та Японію, нарешті погодили план використання прибутку від заморожених активів для надання Україні кредиту в розмірі 50 мільярдів доларів для фінансування її військових зусиль. Фріланд також була рушійною силою цього кроку, використовуючи відносини з ключовими світовими гравцями, включаючи міністра фінансів США Джанет Єлен, щоб зробити це можливим. У виданні підкреслили, що для Фріланд така боротьба є особистою, адже її родовід пов'язаний з Україною, де вона працювала журналісткою під час розпаду СРСР. Тому вона поставила собі за мету заручитися підтримкою партнерів, аби захистити Україну від РФ. Також Фріланд розповіла Power Play, що була однією з небагатьох людей в уряді G7, хто не дивувався тому, що Київ не впав впродовж першого тижня війни. У лютому 2022 року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, було загальновизнаною істиною, що Київ не встоїть. Можливо, тиждень, можливо, два тижні, три ззовні. Справді розумні військові, справді розумні аналітики були абсолютно впевнені, що так і буде, а я не була. Я дійсно вірила, що український народ має рішучість і соціальну згуртованість, щоб чинити опір і чинити успішний опір. І це те, що ми бачили, як вони роблять. Крім того, канадський міністр підкреслила, що була здивована непохитною позицією Заходу та його союзників. Фріланд запевнила, цитую, «Підтримка виявилася глибшою і тривалішою, ніж я побоювалася на початку. Зрештою, українці не просять британців, не просять канадців воювати там і вмирати. Вони роблять це самі, і вони роблять світ безпечнішим». Щодо активів Російської Федерації, Bloomberg вийшло зі статтею про те, що США повідомили Європейському Союзу, що внесуть 20 мільярдів доларів у масштабний пакет допомоги Україні, який очолює G7, якщо блок змінить свій режим антиросійських санкцій. І, як пише Bloomberg, навіть якщо ЄС не внесе зміни до своїх санкцій, США однаково зроблять свій внесок до запланованого пакета допомоги, але в меншому обсязі, за словами людей, знайомих із ходом обговорень у ЄС. У червні G7 досягла принципової згоди про надання Україні безповоротного кредиту, який буде погашено за рахунок прибутку, отриманого від заморожених активів Російського центрального банку на суму приблизно 280 мільярдів доларів, більша частина яких зберігається в Європі. І США і ЄС спочатку домовилися про внесення аналогічних сум у розмірі близько 20 мільярдів доларів, кожна поки Вашингтон не зажадав від Європи більш довготривалого режиму санкцій, щоб гарантувати, що ці надприбутки залишаться доступними. І наразі Європейський Союз таким чином коригує свої санкції щодо імобілізованих активів, щоб вони оновлювалися тільки кожні 36 місяців відповідно до вимоги Сполучених Штатів Америки. І Угорщина, яка часто затримує або блокує зусилля ЄС щодо підтримки України, запропонувала відкласти ухвалення рішення про імобілізацію російських активів до виборів у США 5 листопада. Комісія повідомила країнам-членам, що США можуть приєднатися до ініціативи і після виборів, але додала, що блок має завершити законодавчу роботу, яка також потребує схвалення Європарламенту до кінця жовтня. І за словами одного зі співрозмовників, очікується, що країни G7 завершать виконання своїх зобов'язань на міністерській зустрічі 25 жовтня, і лідери ЄС мають зустрітися ще 17-18 жовтня, коли, ймовірно, обговорюватимуть питання про підтримку України. Ну, і знову ж таки, ми почули слова від міністра фінансів Канади, від Хрісті Фріланд, про те, що вона вважає, що глобальний план допомоги Україні у фінансуванні військових зусиль за рахунок російських активів рухається вперед. Ми на це сподіваємося, і
запевнила в тому, що Україна почне отримувати гроші найближчими місяцями. На даний момент ми все ж таки говоримо про якісь технічні моменти, які виникають.